Володимир Зеленський призначив Леоніда Кучму представником України в тристоронній контактній групі в Мінську. Про це заявили на брифінгу на Банковій. Кучма представляв Україну на переговорах у Мінську з червня 2014 року, а в кінці 2018-го подав у відставку. Після цього переговорний процес очолив Євген Марчук. Він пішов з посади в травні 2019-го у зв'язку зі зміною президента в Україні. Наступне засідання тристоронньої контактної групи відбудеться в Мінську 5 червня.